Як здійснюється виконавче провадження в умовах правового режиму воєнного стану? Ви дивитесь телеканал «Перший Західний» і правові консультації. Про особливості реалізації і захисту ваших прав в теперішній час, в період дії правового режиму воєнного стану, будемо з'ясовувати. І особливо про виконавчі провадження, і особливо про арешти, і особливо про стягнення, які стосуються як військовослужбовців, так і членів їхніх сімей. Виконавче провадження – це є виконання судового рішення. Тобто є судове рішення, і відповідні суб'єкти, державні чи приватні виконавці, здійснюють виконання цього судового рішення. І якраз про особливості, юридичні нюанси виконання судових рішень, примусового виконання судових рішень, ми будемо говорити із приватним виконавцем Іриною Макухіною, яка також є заступником голови Ради приватних виконавців у Львівській області. Вітаю вас. Рада вас бачити, вітаю. Отже, законодавство у сфері примусового виконання судових рішень, особливо після запровадження правового режиму воєнного стану, неодноразово змінювалось, неодноразово відбувались якісь зміни, якісь новації, які стосувались обмежень, звужень чи розширень прав як стягувачів, так і боржників. Що ми маємо станом на сьогодні? Станом на сьогодні є ряд обмежень, які застосовані до боржників з метою припинення вчинення певних виконавчих дій. Зокрема, до прикладу, законом 2220 від 15 березня 2022 року є зупинення реалізації іпотечного майна, тобто майна нерухомого майна боржників, фізичних осіб, які передані в іпотеку за споживчими кредитами. Однак таке забезпечення не поширюється на нерухоме майно, яке передано в іпотеку згідно договору після набрання чинності цим законом. Це є ця особливість. Окрім цього, станом на час воєнного дії воєнного стану зупинені дії державних виконавців в частині винесення постанов про тимчасове обмеження боржників у праві користування вогнепальною, мисливською та іншою зброєю. Тобто вони можуть користуватись вільно? Так, станом на сьогодні законодавець зняв таке обмеження у зв'язку з обставинами, які сьогодні, на жаль, маємо в країні. Також зупинене виконання стосовно наступних боржників. Підприємств, які входять в оборонно-промисловий сектор, також установ військового управління, також стягнення заборгованостей за житлово-комунальні послуги з фізичних осіб на територіях тимчасово окупованих, а також на територіях, де станом на зараз ведуться активні бойові дії. Вони внесені до відповідного переліку, затвердженого Кабміном. Але це стосується виключно територій, які тимчасово перебувають під окупацією. Всі інші так. Зобов'язані сплачувати заборгованість по житлово-комунальних послугах. Саме так. Також на час військового стану є певні обмеження стосовно військовослужбовців. Зокрема, ми можемо сказати, що законодавець не рекомендує, бо дані обмеження станом на зараз, на жаль, носять рекомендаційний характер, не рекомендує виконавцям, чи державним, чи приватним, вчинення будь-яких виконавчих дій, які зумовлюють порушення прав та інтересів боржника, тобто військовослужбовця. Мається на увазі дії, які вимагають присутності боржника або його законного представника, які в подальшому можуть бути оскаржені до суду. Ситуація. Людина вважає, що є підстави для закінчення чи зупинення виконавчого провадження. Як вирізнити, як законодавство вирізняє ці підстави, як зупинення, так і закінчення, насамперед, виконавчого провадження? Перш за все, слід наголосити, що поняття… Ну, це різні поняття. Однозначно. Поняття зупинення регулюється статтею 34 Закону України про виконавче провадження, натомість поняття закінчення регулюється статтею 39. Відповідно, підстави є також різні. Будь-яка особа, яка вважає, що має підстави чи для зупинення, чи для закінчення, вона в першу чергу звертається до виконавця з відповідною заявою та підтверджуючими документами. І з наявних вже документальних підтверджень підстав виконавець визначає, яку процесуальну дію слід вчинити, чи зупинення, чи закінчення. В будь-якому випадку про закінчення ми можемо говорити про повну сплату заборгованості, виконання рішення суду, скасування виконавчого документа. Зупинення ж це або оскарження в судовому порядку виконавчого документа, що в свою чергу зумовлює окрему ухвалу про зупинення вчинення виконавчих дій, або ж проходження строкової служби боржником або стягувачем. Строкової
чи стосується також мобілізації і контракту? Станом на зараз є зміни до даного пункту першої частини першої статті 34. Ми все говоримо зараз в рамках закону України про виконавче провадження, бо це є основний законодавчий акт, який регулює власне діяльність примусового виконання як державного, так і приватного. Пункт перший частини першої статті 34, він регулював зупинення строковиків, в основному ті, які проходять службу в Збройних силах України, також на території колишнього АТО. З 24 лютого 2022 року появилося поняття мобілізації, відтак мобілізовані також підлягають під цю категорію. Тобто, простими словами, що це означає? Якщо людина, військовослужбовець, проходить військову службу, то, відповідно, виконавчі провадження щодо нього мають бути зупинені. Воно можливо бути зупинене, але також є, як завжди, нюанс. Воно зупиняється в тому випадку, якщо перебування та умови проходження служби військовослужбовця зумовлюють неможливість виконання, проведення певних виконавчих дій. До прикладу, опис та реалізація майна. Зазвичай закон передбачає, що опис проводиться у присутності боржника, його законного представника або ж двох понятих. Однак, станом на сьогодні є практика Верховного суду від 23-го року про те, що такі дії заборонено вчиняти стосовно проваджень, де боржниками є військовослужбовці. Це є перший випадок, де не рекомендовано, де є судова практика, яка визнає дії виконавців незаконними в такій частині. Також ми можемо говорити про звернення стягнення на заробітну плату військовослужбовця. І грошове забезпечення. Процесуальна дія, така як винесення постанови про звернення стягнення на доходи, вона жодним чином не має відношення до умов проходження служби. Відтак, тому що бухгалтерія нараховує відповідний оклад, відповідну заробітну плату. І вона здійснює відрахування, незважаючи, незалежно від того, на жаль, в якій частині знаходиться військовослужбовець, чи він на нулях, чи він в частині. Ну, це питання не врегульовано станом на сьогодні досконало. Прямої заборони в законі немає. Нещодавно ми спостерігали за активною дискусією стосовно законопроекту, який стосується мобілізації. І там була така дуже цікава законодавча пропозиція. Включення от всіх ухилянтів в реєстр боржників. От, на ваш погляд, це можливо реалізувати? І як це може бути реалізовано? Тут питання дуже двоякого характеру. З одної сторони, так, це буде мати свої результати, тому що внесення відомостей про особу в реєстр боржників зумовлює заборону подальшого здійснення будь-яких дій стосовно рухомого чи нерухомого майна, відчуження. Однак, сам факт наявності в реєстрі боржників не передбачає ні арешту коштів, ні застосування певних обмежень, в тому числі, наприклад, виїзд за кордон, здійснення видаткових операцій з рахунків, арешт рахунків, це я вже озвучувала. Тому, якщо законодавець внесе в даний проект закону доповнення шляхом за погодженням, звичайно, з правлінням Національного банку України, шляхом створення окремої, скажімо так, під категорії в реєстрі боржників, де буде суто зазначатися прізвище ухилянтів, на що Нацбанк буде в свою чергу реагувати і застосовувати до них обмежувальні заходи, так, воно буде ефективно. Звичайно, це лише законопроект, і ми просто гіпотетично уявили, змоделювали ситуацію. Ірино, мобілізували боржника, значить він може не платити за кредити. А, чи за кредитами, чи за якимось іншими зобов'язаннями. З зобов'язаннями така думка є в суспільстві. Вона хибна чи не хибна? Ярослав Іванович, так, така думка є, я її також чула, але вона є хибною. Тому що не виконувати своїх зобов'язань за рішенням суду, яке набрало законної сили, це є пряме порушення норм в першу чергу Конституції. Тому що є обов'язок рішення суду обов'язкове до виконання на всій території України. Інша справа, якщо справді військовослужбовець проходить службу в лавах Збройних сил України, і є підстави для відстрочки, розстрочки, зупинення виконавчого провадження, так, але для цього всього повинні бути відповідні звернення. В подальшому виконавець реагує шляхом винесення відповідних процесуальних документів, але просто не сплачувати, тому що в країні військовий стан, ця думка є хибною. Одна з категорій виконавчих проваджень, яка дуже така чутлива, це є стягнення аліментів з військовослужбовців. Військовослужбовець зобов'язаний також утримувати своїх дітей. Часто трапляються ситуації, коли до
мобілізації військовозобов'язаний сплачує якусь мінімальну суму. Звичайно, після того, як він зарахований в особовий склад військової частини, грошове забезпечення є більше. От як матерям і дітям, які отримують аліменти, зробити, щоб отримувати більші аліменти з їхнього батька військовослужбовця? Насправді це не є настільки складна ситуація, як для багатьох матерів здається, що військовослужбовець, зараз військовий стан, і це може бути проблематикою. Ні. Якщо є наявний виконавчий документ, виконавчий лист чи судовий наказ, який пред'явлений до примусового виконання, чи в органи державної служби виконавчої, чи до приватного виконавця. На виконавця з моменту відкриття, згідно статті 18 закону про виконавче провадження, покладено обов'язок моніторити дохід раз на два, не менше, ніж раз на два місяці стосовно отриманих доходів боржника. Якщо справді відображено, згідно системи автоматизованого обміну, що боржник є військовослужбовцем, і він отримує забезпечення відповідній військовій частині, виконавець скеровує до відповідного стягнення постанову про звернення стягнення на доходи в цю військову частину. Є момент, що не завжди військові частини надають вільному доступі свої адреси, тому панує думка, що це неможливо зробити, оскільки немає адреси, можливо, окуповані колишні території. Це також не так, тому що Міністерством оборони України надано відповідні роз'яснення. Виконавець за відсутності інформації про місце знаходження та розмір отриманих доходів, він звертається з відповідним запитом в Генеральний штаб, йому ці відомості надають, і в подальшому відбувається стягнення. Згідно виконавчого документа, звичайно, визначається в будь-якому випадку розмір стягнутих аліментів. Бухгалтерія військової частини в подальшому просто здійснює відрахування згідно постанови, згідно судового документу. Все. Дуже часто до юристів чи адвокатів звертаються військовослужбовці з таким питанням. В мене арештовано мій картковий рахунок, на який надходить грошове забезпечення. Як здійснюється арешт рахунків, чи здійснюється, і що в таких випадках потрібно робити? Рахунок, на який боржник отримує військове забезпечення, грошове забезпечення військовослужбовця, будемо говорити правильно, в загальному розумінні є, по суті, отриманням заробітної плати. Можна говорити грубому понятті, що це є заробітня плата за проходження відповідної служби, так, в ЗСУ. Станом на сьогодні той же законодавець чітко не врегульовує, чи рахунок для отримання заробітної плати, в тому числі для отримання грошового забезпечення військовослужбовця, має спеціальний режим використання, чи не має спеціального режиму використання. На цю тему дуже багато було судових дебатів, і так судова практика також існує як на користь боржника, так і на користь стягувача, тобто як визначення цього рахунку такого, що є підстави для зняття арешту, аналогічна є практика, що відсутні підстави. В даному випадку у нас є дилема. І з метою вирівняння цієї ситуації 6 травня 2023 року був прийнятий закон 3048, яким передбачено новація умовно у виконавчому провадженні. Це є визначення поточного рахунку для здійснення видаткових операцій. Але на суму, яка не перевищує дві мінімальні заробітні плати на календарний місяць. 14 100 станом на сьогодні, так. Тобто, що це за сума? Це є сума, яка знаходиться на арештованому рахунку, якою боржник має право вільно користуватися або знімати готівкою в банкоматі, або перераховувати на інші карткові рахунки. Відповідно, все, що, якщо залишок на рахунку є понад цю суму, боржник її вже не має права використовувати. Банк, воно її заморожує в межах загальної суми арешту. А як діяти, коли повністю арештований картковий рахунок, і як військовослужбовцю чи іншому боржнику в виконавчому провадженні встановити цю суму? 14 100. Шляхом написання заяви до виконавця. Тобто він має знайти цього виконавця? Він повинен знайти цього виконавця, але сьогодні інформаційний простір наш досить широкий. І також, знаєте, держава в смартфоні починає відносно діяти. Це така хвилька жарту. Але будь-яка особа станом на сьогодні, вона має зазвичай програму «Дія» на телефоні, в якій відображено всі відомості стосовно відкритих щодо нього виконавчих проваджень. Також, якщо особа отримала сповіщення з банку, що арештований рахунок, а «Дії» на телефоні у неї немає –
Вона може в відкритому доступі в системі пошуковій Google знайти реєстр боржників, вказавши своє прізвище, ім'я по батькові, і вона знайде відкрите провадження, орган, який відкрив виконавче провадження, і будь-які контакти з цим органом, електронна адреса, номера телефонів. Відповідно, вона вже може зв'язатися з безпосереднім своїм виконавцем, або, якщо вона має відповідні відомості стосовно суми заборгованості, в реєстрі боржників або ж вказаний рахунок чи приватного виконавця, чи державної виконавчої служби, на який вона може сплатити заборгованість. В подальшому дані кошти надходять на рахунок чи приватного, чи ДВСу. Закон говорить, день настання відповідних обставин, виконавче провадження закінчується. Якщо день настання відповідних обставин є сплата заборгованості, в той же день виконавче провадження закінчується і будь-які арешти та обтяження припиняються. В цей реєстр боржників дуже легко попасти. А як вийти з цього реєстру боржників? Вилучення відомостей з реєстру боржників передбачено автоматично з моменту винесення виконавцем постанови про закінчення виконавчого провадження або про повернення виконавчого документа стягувачу з підстав пункту 1.3.11 статті 37. Це є повернення виконавчого документу за заявою стягувача. Ну, наприклад, банк звернувся для отримання виконавчого документу, подав приватному чи державному виконавцю і потім пише заяву, просимо повернути цей виконавчий документ, так? Так. Та ще які ситуації? Повна сплата заборгованості, надходження повної суми коштів, заборгованості з рахуванням виконавчого збору чи основної винагороди приватного виконавця, витрат штрафів виконавчого провадження. Якщо повна сума зайшла на рахунок, здійснюється державним чи приватним виконавцем розподіл згідно статей 45-46 закону про виконавче провадження і виноситься постанова про закінчення виконавчого провадження на підставі статті 39. Як тільки ця постанова виноситься виконавцем в автоматизованій системі виконавчого провадження, відомості з реєстру боржники вилучаються автоматично. Діяльність приватних виконавців в умовах правового режиму воєнного стану. Чи є якісь обмеження в їхній діяльності, звуження законодавства? Обмеження, встановлені законодавцем, згідно вище перерахованих мною законів, це як закон 2720, закон 3048, певні мораторії, зупинки виконання, заборони відкриття виконавчих написів під час воєнного стану, які, я зауважую, не вчинені на нотаріально посвідчених договорах, як звучало раніше. Ці обмеження стосуються як приватних, так і державних виконавців. Однак ще до початку воєнного стану на приватного виконавця розповсюджувались додаткові обмеження. Вони передбачені частиною 2 статті 5 Закону України про виконавче провадження. Відтак, приватний виконавець не має права стягувати заборгованості з державних органів, органів місцевого самоврядування, не має права виконувати будь-які виконавчі провадження стосовно дітей, де боржником є неповнолітня особа, де резолютивна частина рішення звучить відібрати дитину, не має права виконувати виконавчі провадження щодо конфіскації майна, наприклад, засуджених, так що зараз є прерогативою Державної виконавчої служби. Також не має права виконувати виконавчі провадження про стягнення на користь держави, про виселення та вселення фізичних осіб. Також є одна умова стосовно обмеження діяльності. Це те, що протягом першого року здійснення діяльності приватний виконавець не має права виконувати будь-які рішення на суму 20 мільйонів та вище в будь-якому еквіваленті. Тобто, яка насправді різниця? Є державна виконавча служба, відділи державних виконавчих служб, є приватні виконавці. Різниця тільки в тому, що приватний виконавець може ряд проваджень не здійснювати, оскільки законом це заборонено, так? Ще в чому різниця? Тут слід зауважити, що доки не ввели в Україні воєнний стан, справді повставало питання та подавались відповідні проекти законів до Верховної Ради на предмет зрівняння повноважень державної виконавчої служби та приватного виконавця. Однак 24 лютого 2022 року розпочалось повномасштабне вторгнення і дуже багато законопроєктів поставили на умовний стоп. Звернення, стягнення на заробітну плату, чи пенсію, чи стипендію, чи інший дохід боржника. Що от людям, які мають відкриті виконавчі провадження, потрібно знати? Стипендія, зарплата чи пенсія? 15 березня 2022 року було встановлено відповідними законами, які вносили зміни до прикінцевих перехідних положень закону про виконавче провадження, заборону
звернення стягнення на пенсію, заробітну плату, а також стипендію боржників. 6 травня 2023 року ця заборона змінилась в частині надання дозволу звертати стягнення на заробітну плату боржників. Тобто на пенсію не звертається? Тобто пенсіонери можуть бути спокійними? Можуть бути спокійними, так. Але це до пори до часу, звичайно, тому що завжди судові рішення, виконавчі провадження потрібно виконувати і свої зобов'язання також виконувати. В ситуації, коли, для прикладу, дохід боржника є досить малим, з нього можливо стягнути якісь кошти? При винесенні постанови про звернення стягнення на доходи виконавець не має відомостей стосовно заробітної плати боржника. Відтак, він скеровує в бухгалтерію, тобто там місце відповідних нарахувань, фонд, або в пенсійний фонд, так, для відповідного стягнення. На моїй практиці, незважаючи ні на розмір заробітної плати, ні на розмір пенсії, що діяло до початку військового стану, бухгалтерії стягували 20%, і особа змушена була з цим, на жаль, миритися, тому що ніде виконавче провадження, на жаль, не зникне, і потрібно зобов'язання виконувати. Питання мінімуму, який залишається для користування особам, він досліджувався судами. І також в небагатьох випадках суди вставали на сторону боржника. Часто також при виконанні судових рішень, для прикладу, ці ж військовослужбовці є або стягувачами, або боржниками. Стягувач, військовослужбовець, коли є відкрите провадження, куди йому краще звернутися? До державного чи до приватного? Хто швидше виконує судове рішення? Тут, бачите, така суб'єктивна точка зору зараз може звучати, тому що хто швидше виконує судове рішення? В нас сьогодні склалась така ситуація, що державна виконавча служба, вона перенавантажена виконавчими провадженнями, такими як стягнення на користь бюджету, на користь державних органів, це є штрафи, це є судові збори, це є інші виконавчі провадження. І, на жаль, віддати належну увагу та приділити достатньо часу для одного виконавчого провадження державний виконавець станом на зараз не має фізично, враховуючи відтік кадрів і враховуючи велику кількість навантаження. Приватний виконавець, враховуючи меншу кількість виконавчих проваджень в залишку. І також тут вагомим фактором є те, що, слід зауважити, 10% виконавчого збору, який стягує виконавча служба, який в подальшому перераховується в бюджет, також 10% стягується і приватним виконавцем. Але це називається основна винагорода, і це його чистий заробіток, згідно чинного законодавства. Відповідно, приватний виконавець сам зацікавлений якнайшвидше виконати рішення суду, максимально без затримок, без розтермінувань, та вчинити повний спектр виконавчих дій. Часто люди запитують, коли є заборгованість за житлово-комунальні послуги. Тоді що? Тоді постачальники послуг звертаються до суду, отримують відповідні судові накази, і тоді йдуть чи до державного, чи до приватного виконавця. І стягують. Так. Чи можливо ці судові накази оскаржити? Чи можливо дії державного чи приватного виконавця оскаржити, якщо вони, очевидно, неправомірні? Звичайно, будь-який боржник першочергово має право на оскарження судового рішення, подання апеляційної скарги, визнання виконавчого документа таким, що не підлягає виконанню. Це його право, якщо він не погоджується з відповідним боргом. Сьогодення у нас таке, що більшість судових розглядів щодо заборгованості, стягнення заборгованості по житлово-комунальних послуг розглядаються в формі наказного провадження. Відтак, без виклику сторін. І коли вже відкривається виконавче провадження, а ще якщо з моменту відкриття накладається умовно арешт коштів на рахунки, боржник, звичайно, в шоці. Він телефонує виконавцю з претензіями, з питаннями, чому так, а я не знав. Відповідно, це є недорегулювання, на мою думку, тому що перш ніж пред'являти виконавчий документ до примусового виконання, в будь-якому випадку особа повинна знати, що у разі, якщо вона добровільно не гасить відповідні свої заборгованості, воно йде до примусового виконання. Це є ситуація, яка ускладнює потім контакт між приватним виконавцем чи державним виконавцем і боржником. Але в будь-якому випадку, так, боржник має право на оскарження. Якщо боржник з тих чи інших причин пропустив строк на апеляційне оскарження, таки в нього є поважні підстави для поновлення строку на апеляційне оскарження, він може пред'явити виконавцю ухвалу про поновлення строків на апеляційне оскарження, ухвала про прийняття апеляційної скарги до розгляду, і виконавець також зобов'язаний зупинити виконавче провадження. Але
Дуже багато людей вважають, що зупинення виконавчого провадження тягне за собою припинення чинності арештів, припинення чинності розшуків майна транспортних засобів, до прикладу. Ні, воно не передбачає припинення вищевказаних заходів примусового виконання. Тому боржник зацікавлений в першу чергу або максимально швидко оскаржити рішення суду, якщо він з ним не погоджується, або максимально швидко погасити заборгованість. Людей ще цікавить питання, особливо в зимовий період, ситуація, коли, для прикладу, є значна заборгованість за житлово-комунальні послуги, чи опишуть і реалізують їхнє майно? Квартиру, будинок, чи ще щось? Яка практика в цих питаннях? Практика наступна. Заборгованості за житлово-комунальні послуги – це є, зазвичай, категорія виконавчих проваджень, де боржники, в принципі, гасять заборгованість. Окрім цього, заборгованість за житлово-комунальні послуги виникають зазвичай або якщо боржник не проживає в даній квартирі і він не знав про цю заборгованість, і він знову ж таки бігом біжить гасити борг, або особа не є матеріально достатньо забезпечена для того, щоб проплачувати щомісячні платіжки, які приходять за теплопостачання, воду і так далі. Практики немає стосовно реалізації нерухомого майна за такі борги. Саме за житлово-комунальні послуги? Саме за житлово-комунальні послуги. А коли якісь інші є боргові зобов'язання, чи можете ви, як приватний виконавець, реалізувати квартиру? Звичайно, квартира може реалізуватися, я вам більше того скажу, може і по послугах по ЖКХ реалізовуватись. Але тут є вже особисте упередження виконавця. Якщо він бачить, що людина погоджується гасити, що людина максимально докладає зусиль до погашення заборгованості, і інша сторона, коли він бачить, що є повне ігнорування вимог закону, вимог суду, вимог рішення, вимог виконавця, тоді, звичайно, мова йде про примусову реалізацію квартири, наприклад. Але слід зазначити наступне, що якщо у боржника наявне єдине житло, як нерухоме майно, наприклад, квартира, іншого майна нерухомого у нього немає, а заборгованість згідно провадження становить менше 20 мінімальних заробітних плат. Це скільки? Понад 130 тисяч гривень заборгованості. Тобто, якщо є така заборгованість, то державний чи приватний виконавець має повне право реалізувати майно? Так, на єдине житло звернути стягнення. Чи це квартира, чи це житловий будинок. А ще часто бувають ситуації, людина рухається в транспортному засобі, і тут виявляється, є автомобіль в розшуку, оскільки, для прикладу, штраф за паркування не сплачено. Так, я також можливо. Так, і хто в цьому винен, що з цим робити? Хто в цьому винен? Ну, якщо штраф не сплачений, то винен боржник, тому що він його не сплатив. Інша справа, якщо боржник, наприклад, не мешкає за адресою реєстрації, куди відповідний орган скерував постанову до відома, тому що є Кодекс про адміністративні правопорушення, який передбачає порядок скерування, передбачає порядок сплати, строки, оскарження. Якщо боржник просто не знав про існування даної постанови, даного штрафу, і він її не отримав, так, в нього є можливість оскаржити, але станом на зараз є відкрите провадження, є несплачений штраф, є доконаний факт. У зв'язку з несплаченим штрафом транспортний засіб поданий до розшуку. Тобто водій піде додому пішки? Відтак. В підсумку, що ви порадите чи стягувачам, чи боржникам, особливо військовослужбовцям, чи членам їхніх сімей, що робити, як діяти, коли от є виконавче провадження, людина на тій чи іншій стороні, як максимально реалізувати чи захистити свої права, законні інтереси? Не нехтувати законними своїми обов'язками, які передбачені рішенням суду, обов'язково самостійно здійснювати моніторинг щодо себе в частині відкритих виконавчих проваджень, контактувати з виконавцем для подальшого врегулювання, тому що рішення суду є обов'язковим до виконання на всій території України. Про те, як здійснюється виконавче провадження в умовах правового режиму воєнного стану, ми говорили із приватним виконавцем Іриною Макухіною. Дякую вам за розмову. Дякую за запрошення. Отже, виконавчі провадження в період дії воєнного стану – це є виконання судових рішень чи виконання інших виконавчих документів, які подаються чи приватному, чи державному виконавцю. І, звичайно, державний чи приватний виконавець здійснює відповідні заходи для того, щоб виконати рішення, стягнути ту чи іншу заборгованість, чи в інший спосіб забезпечити оце виконання судового рішення. Тому завжди пильнуйте, щоб стосовно вас не було
вчинено жодних дій, які стосуються чи внесення до реєстру боржників, чи відкриття відповідних виконавчих проваджень. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».